Вже 10-й рік викладачем у дитячій художній школі працює Ольга Пілюгіна. Вона навчає своїх вихованців різним видам декоративно-ужиткового мистецтва. У мене такий от особливий урок – декоративна композиція, і ми вивчаємо різні види декоративно-прикладного мистецтва. І от основна вимога, яку я ставлю перед дітьми, це те, що ми українці, і ми повинні нести в своїх роботах українську культуру. Тому і на виставку діти прийшли в національному вбранні. Цим вкотре, говорять, нагадали, що вони – українці. На своїх роботах теж переважно зображають державні традиції. Так Марина намагалася показати українську жінку. Ідеальна українська жінка повинна бути набожною, красивою. Це саме головне, тому що українські жінки – самі красиві у світі. Через національний орнамент вихованці Ольги Пілюгіної розкривали теми давніх українських свят. Я вибрала Великдень, тому що мені подобається це свято. Ми його святкуємо у своїй родині. Це українське свято і воно дуже незвичне. Познайомитися з експозицією можна в залі дитячої творчості в галереї мистецтв.